Українське радіо Дніпро. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаю всіх, хто слухає радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня». Для вас працює ведуча Альона Гребельник. З початку року лабораторію Держпродпотребслужби в Дніпропетровській області було проведено більш ніж 250 тисяч лабораторних досліджень, в результаті яких не допущено до реалізації більше 22 тонн гнилої та забрудненої продукції, а також більше 500 кілограмів овочів та фруктів з завищеною кількістю нітратів. Про це зазначив директор лабораторії Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Олександр Малімон. А яка ж ситуація зараз на ринках та в магазинах міста, адже попереду сезон кавунів та динь? Про це ми сьогодні і будемо говорити. Гість у студії – начальник відділу санепіднагляду та організації розслідування спалахів Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Неля Полюхович. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Нелі, розкажіть нам, будь ласка, яка зараз ситуація з нітратами в продуктах, а саме овочах і фруктах по області? Ну, вже на сьогоднішній день в самому розпалі почався сезон баштанних культур на ринках області. Ми завжди з нетерпінням чекаємо на кавуни і дині. Але саме якби небезпека у реалізації ранніх овочів або фруктів – це те, що вони можуть створювати загрозу щодо забруднення перевищення вмісту кількості нітратів. Зазвичай на зовнішній вигляд вміст нітратів або по смаку, або по вигляду ми не можемо оцінити, тому визначити саме вміст нітратів може спеціалізована лабораторія, яка має відповідне оснащення. На сьогоднішній день на ринках області, офіційних ринках області, є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які саме контролюють і проводять лабораторний контроль всіх овочів і фруктів, які реалізуються на офіційних ринках. Ми не маємо таких даних, що в нас було виявлено десь або реалізувались з перевищеним вмістом нітратів, кавуни або дині. Тому я вважаю, що Держпродспоживслужбою і саме лабораторії, які знаходяться на ринках, виконуються в повному обсязі та робота, щоб не допустити саме до отруєнь населення, пов'язаних з вмістом нітратів. А тобто статистика, вона є якась по місту? Саме на яких ринках або магазинах найбільша кількість неякісної продукції? Або взагалі ми не можемо про це говорити? Сказати статистику, ви знаєте, я сьогодні, готуючись до вас на ефір, не брала, але ми бачимо цифри директора лабораторії про те, що попереджується і досить велику кількість не допущено було до реалізації в цьому році майже 500 кілограм з перевищеним вмістом, то я вважаю, що це все-таки робота проведена досить на високому рівні і це вдалося. Про те, що отруєння населення саме в місті нітратів, то хочу сказати, запевнити всіх мешканців міста у нас не було, ми не мали. Ви казали щойно про лабораторії на ринках, на офіційних. Якщо ми говоримо про стихійні ринки, їх хтось перевіряє? На жаль, стихійні ринки ніхто не перевіряє, і тут найбільша небезпека у мешканців міста і мешканців області, які купують саме харчові продукти, овочі, фрукти на стихійних ринках. І ми з вами ж бачимо, коли починається сезон саме реалізації торгівлі кавунами і динями, що навіть і в дворах встановлюються лотки з реалізації. Це все пов'язано з тим, що сільгоспвиробник або сільгоспфермерське господарство, воно хоче якомога швидше реалізувати свою продукцію. І, на жаль, ця така торгівля, вона не контролюється. Тобто, якщо щось трапилось, є підозра, наприклад, на отруєння нітратами, то і скаржитись ні на кого виходить? Так, звичайно. Не буде можливості саме отримати якусь
чи компенсацію, чи навіть притягнути до відповідальності ми не зможемо, адже сьогодні реалізується і реалізатор стоїть він на цьому місці, на завтра він може взагалі зникнути або прийти реалізувати свою якби продукцію в іншому місці. Тому тут саме якби найбільша небезпека, і ми завжди говоримо про те, що ні в якому разі не можна купувати харчові продукти на стихійних ринках. Тут буде небезпека не тільки у виникненні отруєнь нітратами, а й навіть може бути щодо виникнення інших харчових отруєнь, і в тому числі і навіть поширення гострокишкових інфекцій. А якщо говорити все ж таки про офіційні ринки, ось, наприклад, ситуація, людина купила овочі або фрукт, вона отруїлася, вона думає, що це нітрати, або лікар це підтвердив, що їй робити? Вона може отримати якусь компенсацію? Куди їй йти? Ну, в такому випадку обов'язково необхідно дослідити і довести буде саме, що цим харчовим продуктом було викликано отруєння, і буде дуже добре, якщо залишки харчового продукту або навіть тих овочів або фруктів вони будуть і будуть додатково досліджені в офіційній лабораторії. Іншим шляхом ніяк ми не можемо довести? Так. Це досить складно довести завжди. Пані Нелю, розкажіть, який продукт є найбільш небезпечним, як вважаєте? Ну, найбільш небезпечним, якщо говорити в плані саме вмісту нітратів, то зазвичай ми говоримо про те, що це найперші, тобто це будуть перші овочі або фрукти, які не характерні для сезону. Якщо говорити про дині, баштанні культури, то ми знаємо, що найбільший пік їх реалізації, дозрівання їх, то це припадає на серпень. Якщо ми бачимо, що з'являється ця продукція трохи раніше, то у нас виникають питання, яким чином прискорилось їх дозрівання, і це зазвичай може бути нести загрозу в плані того, що такі овочі і фрукти, вони стимулювалися саме внесенням таких якби мінеральних добрив, які можуть потім в подальшому містити і перевищений міст нітратів. А от взимку, коли взагалі не сезон ніяких фруктів та овочів майже, що робити? Ну, ви знаєте, коли не сезон для тих овочів чи фруктів, то це переважно ми з вами йдемо купуємо не на ринку, а у торгівельній мережі. В торгівельній мережі всі якби магазини, які мають репутацію, які мають досвід, вони приймають харчові продукти обов'язково із документами. І, як правило, це будуть овочі і фрукти, вони будуть привезені, вони будуть експортуватися десь із-за кордону. Тут якби буде проходити подвійний контроль, адже через при перетині через кордон це теж якби повинні суб'єкти господарювання надати документи і пройти лабораторний контроль. Так, існує якась таблиця по нормам, так, скільки можливе допущення нітратів. Наприклад, от у кавунах це 60 мг на кілограм, так, дині 90 мг на кілограм. Це допустимі. Тобто в магазинах можуть продавати такі продукти, але якщо є перевищення, то це вже, скажімо так, незаконно, так? Ця продукція тоді повинна зніматися з реалізації. Вона створює загрозу щодо отруєння і, можливо, виникнення отруєння людей. Саме нітрати, вони є небезпечними не стільки як для дорослих, як для дітей, адже нітрати, коли вони потрапляють до організму, вони зв'язуються з гемоглобіном і утворюють досить стійкий компонент, утворюючи медгемоглобінемію, і таким чином людина помирає від дитина, як правило, перших трьох років життя може померти від асфіксії, тобто гемоглобін не буде переносити кисень. Ми поспілкувалися з лікарем і дізналися, які перші ознаки отруєння нітратами та яку медичну допомогу слід отримати. Давайте послухаємо далі. Говорить завідувач відділу реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні Олександр Лацинський. Первыми признаками отравления нитрата являются дыхательная недостаточность, которая проявляется в виде отдышки, нарушения цвета слизистых губ, ногтевых лож, вялость ребенка, сонливость ребенка, без различия, без участия окружающей обстановки.
чем младше ребенок, тем тяжелее протекает, и тем меньше надо количество нитратов, которые попадают в организм, для того, чтобы возникли симптомы отравления. Вот до 10 человек бывает. Первая помощь, прекратить употреблять чаще всего нитраты, содержащие в холодильной воде, в нашем регионе. Отравление происходит именно в тот период, когда идет интенсивное удобрение полей и так далее, да? И родители употребляют воду из колодца чаще всего. Не исключены, конечно, употребление попадания нитратов другими продуктами, арбузы, дыни, различные фрукты, овощи. Или бывали случаи, когда отравление настолько тяжелое в организме уже. И извинения, когда врач не может помочь. Это мы говоримо о тяжелых случаях отравления. Ось, як ми бачимо, випадки отруєння нітратами можуть бути дуже серйозними, навіть з летальними сходами. Як ви можете прокоментувати те, що ми почули? Я хочу прокоментувати, дійсно, реєструвалися в області навіть летальні випадки дітей, коли перевищення місту нітратів було у питній воді. Щодо отруєння дітей з летальними наслідками внаслідок вживання харчових продуктів, таких випадків у нас не було, адже харчову продукту ми в тій кількості не споживаємо, як питну воду, і одним із профілактик, звичайно ж, для мам, які проживають в сільській місцевості, де немає централізованого питного водопостачання, ми завжди нагадуємо про те, що обов'язково питну воду з криниці, з колодця, з якого буде використовуватися для приготування сумішей або дитячого харчування, необхідно проводити в лабораторії для того, щоб убезпечити дітей від таких нещасних і летальних випадків. Щодо харчових продуктів, звичайно ж, тут необхідно теж підходити з таким, мати такий підхід, що ранні овочі для дітей краще все-таки або фрукти перші якби не давати, а в подальшому, вже як починається саме сезон, то це мінімізує до таких наслідків. Шановні радіослухачі, нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» і говоримо ми про небезпеку вмісту нітратів в харчових продуктах. Пані Нелі, маємо запитання на наш вайбер. Чи можна вдома перевірити наявність нітратів у продукції? На жаль, в домашніх умовах ми не можемо оцінити вміст нітратів, адже ті овочі або фрукти, вони не змінюють практично ні вкусові якості, ні зовнішній вигляд, тобто ніяк ми таким чином не можемо, лише в лабораторії при спеціалізованому обладнанні повинен бути нітратомір. Якщо, правда, додому закупити такий якби прилад, то тоді, звичайно ж, ми можемо, експрес-аналізатори є, ми можемо таким чином провести якби дослідження і впевнитись в тій кількості нітратів. Скільки він коштує? Ви знаєте, не знаю, я не можу відповісти. Якщо людина має такий нітратомір в себе вдома, так, він пересувний, я розумію, вона може його принести на ринок і перевірити, або це незаконно, вона має мати якісь посвідчення, ця людина? Ви знаєте, якби спеціалізоване лабораторне обладнання, воно повинне бути атестоване, воно повинне мати документи відповідні, бо в нас, як кажуть, дуже велика кількість на ринку різного обладнання, але що воно має документи, то це треба ще необхідно довести. І оперувати про те, що у вас перевищена потім, якби тому продавцю казати, у вас перевищений міст нітратів, бо у мене ось нітратомір, то це теж будуть якби великі сумніви, адже ж, по-перше, треба перевірити, де придбаний, що справність це за його. Так. І чи він проходив, бо обладнання в лабораторії, воно проходить щорічно саме повірку, калібрування, повірку. Тому. Пані Нелю, розкажіть, як часто повинні проходити перевірки на ринках та у супермаркетах, і чи проходять вони за строками в нашому місті? Справа в тому, що ми маємо, якщо поступають на реалізацію овочі чи фрукти, то кожна партія, яка надходить на реалізацію, вона контролюється.
Якщо ми говоримо про перевірки в плані взагалі супермаркетів, то Держпродспоживслужбою, звичайно ж, проводяться планові перевірки і позапланові перевірки. Планові перевірки – це в тому випадку, коли суб'єкт господарювання запланований саме комплексним планом перевірок, а якщо позапланово, ми можемо навіть здійснювати у тому випадку, якщо надійшло звернення, можемо виходити і перевіряти факти, наскільки це має місце саме порушення вимог закону про безпечність та якість харчових продуктів. Тобто тут ситуація така, що... А чи може власник магазину або ринку не допустити цю людину, яка перевіряє інспектора, так, до перевірки? З якихось причин? Може не допустити контролюючу організацію до перевірки, але в такому випадку ми інформуємо саме Національну поліцію про те, що нас не допустили до перевірки. Ну, взагалі це законно не допускати? Ну, ви знаєте, якби кожен, хто має певний якби статус, певно зарекомендований магазин, все магазини, які свою репутацію вони захищають, то вони, звичайно, завжди допускають до перевірок. У нас таких випадків практично не було. А які є штрафи або інші від покарання постачальника або продавця, яка, ну, продукції, яка містить небезпечну кількість нітратів? Звичайно, у разі порушення законодавства, то суб'єкт господарювання він притягується до відповідальності, і штрафні санкції досить високі у нас саме за порушення вимог закону щодо безпечності та якості харчових продуктів. Ось ми маємо ще одне запитання від наших мешканців. З якого періоду починають продавати ґрунтові кавуни, щоб не боятись за дитину? І з якого віку дітям можна давати куплені кавуни? Нам 2 і 3 рочки. Ось таке запитання. Якщо немає протипоказів з боку саме медичного щодо вживання кавунів, то, звичайно, можуть вживати і в такому віці 2 і 3 рочки. Але щодо саме сезону, саме стиглості, то якби рекомендують фахівці, що саме сезон на баштанні культури, він припадає на серпень місяць. Спочатку серпня це йде пробна спроба, якби знімається овочі саме баштанні культури. А вже всередині йде повністю якби стиглість і реалізація. Пані Нелі, пересічний громадянин може десь перевірити якість та вміст нітратів у продукті? І це платна послуга, і де у Дніпрі це можна зробити? Звичайно, пересічний громадянин може звернутися до лабораторії і провести такі дослідження. У нас, я знаю, що в місті досить багато лабораторій, є і приватні, є і державні. І наша лабораторія, яка знаходиться на проспекті Олександра Поля, лабораторія Держпродспоживслужби теж виконує і проводить такі дослідження. І лабораторія навіть в державної установі Дніпропетровський обласний лабораторний центр проводять такі дослідження. Саме досить велика кількість лабораторій в місті і по області взагалі, які це такі дослідження, які не потребують високої якоїсь підготовки спеціалістів і якоїсь спеціалізованого досить обладнання. Це вважаються одні з таких щоденних якби досліджень, вони виконуються багатьма лабораторіями. І така послуга дійсно надається за кошти. Якщо людина не має можливості перевірити, наприклад, кавун чи помідори, або просто не хоче йти перевіряти, можете розповісти, які зовнішні ознаки говорять про те, що продукт не варто вживати? Ну, ви вже казали, що майже ніякі, але все ж таки можливо якось розрізнити? Звичайно ж, ті овочі і ті ж фрукти, вони, які вносяться мінеральне добриво, вони будуть повинні якби визвати насторогу. Це ті, які будуть великі за розмірами або занадто великими розмірами, мати досить яскравий колір, коли при розрізанні ми бачимо навіть такий кавуна, коли він не рожевого, а такого вже насиченого червоного кольору, більш до фіолетового, то це повинно викликати насторогу. Ми поцікавилися у мешканців міста, чи купують вони ранні овочі та фрукти, та чи вважають їх безпечними. Давайте послухаємо.
И на рынке, значит, и в магазине. Мы не покупаем пока ни по сезону овощи, почти не берем, и фрукты. Я покупаю на рынке, на ночном, там дешевле. Я покупаю в магазине и на рынке, но беспечных нема ниде. Это надо только покупать специальный прибор и ходить с ним и проверять. Но пока нет возможности купить такой прибор. Очень трудно сказать, где небеспечность, потому что я знаю, с каких полей это все берется. Немножко погружен в тему, вообще на рынке больше. Нет защищенности от этого. Тем более, что я знаю, как выращивается это все, как оно стимулируется, и рост, и созревание, и все эти вещи, что бросают в землю. Поэтому это лаборатория. Лаборатория не работает. Как бы порядок еще не навели в стране, но жива надежда, что что-то изменится. Для мене в магазині. Ну, принаймні, там є термін придатності. Тільки домашні те, що виростили, те без нітратів. Було на ринку. Бабушки вирощують, а тут з хімії, наверное, так думаю. І там ніякісне. В магазині ВТБ. Ну, якісне, що в батьків на городі. Я еще ни одной ниди ни арбуза не покупала, потому что мое личное убеждение, все-таки это середина августа. Хотя и середина августа не факт, потому что сейчас применяется вот этот капельный полив и специально добавляют, по-моему, азот или что-то, который придает цвет ягоде. Несколько лет я стараюсь, честно говоря, просто поехать за город и на трассе у какой-то бабушки купить пусть маленький какой-то арбузик, он пускай будет маленький, ну, бабушкиного огорода. Знаете, я вам коротко скажу. Я живу в селі, вирощуємося в огороді, а чого не хватає, я купую на ринку. А більше не довіряю магазину, звісно. Оце все, що можу сказати. Ось ми почули, що кажуть мешканці Дніпра, вони не дуже довіряють продукції, ті, що знаходяться на полицях, магазинах та на ринках. Що можете сказати, як прокоментуєте? Ви знаєте, хочеться відмітити те, що дійсно містяни досить таки досвідчені в питаннях вибору і якості реалізації овочів і фруктів. Що хочу сказати, дійсно, ми можемо бути впевнені тільки у тих ягодах і фруктах, які виросли у себе вдома на городі. Ми тоді впевнені, ми знаємо, як ми їх вирощували, і що в технології вирощування якби застосовувалося. Але хочу заспокоїти наших містян про те, що лабораторний контроль у цьому році по Дніпропетровській області і по Дніпру саме на ринках ветеринарно-санітарної експертизи, він відповідає вимогам. У цьому році лабораторії, 94 лабораторії, пройшли акредитацію в системі ISO 17025, тобто вони відповідають вже європейським стандартам. І у цьому році на оснащення лабораторій, які знаходяться на офіційних ринках, було витрачено значні кошти, майже понад 2 мільйони, тобто покращили матеріально-технічну базу саме по оснащенню лабораторій. Це нам дає перспективу на те, що буде якісний лабораторний контроль і не буде допущено безпечних саме продуктів на реалізацію. Це те, що з такого, якби, з основних. І, звичайно ж, краще все-таки купувати на офіційних ринках. Там була десь репліка про те, що купується на трасі. Ні в якому разі ми не рекомендуємо купувати вздовж автошляхів на стихійних, якби, місцях торгівлі, адже там є небезпека до того, що автошляхи – це, по-перше, досить зона такого підвищеного забруднення, там проїжджають машини, там досить великий міст може бути навіть і канцерогенних речовин, які осідають на харчових продуктах, якщо там вони будуть стояти, знаходитись довгий час. І ще одне з таких, якби, зауважень, я б порадила б те, що ні в якому разі не купувати розрізані кавуни або дині, адже це ще додаткове може бути інфікування харчового продукту забрудненими руками продавця, і таким чином ми можемо отримати не тільки отруєння нітратами, але і саме виникнення захворювання гострокишкової інфекції, поширення гострокишкових інфекцій. Тобто це такі основні будуть застороги. Пані Нелю, як ми почули сьогодні,
лабораторії, вони працюють, перевірки є, але все ж таки багато експертів і людей, пересічних громадян, кажуть, що окрім нітратів в продуктах, в молочних, це йогурти, це також овочі, фрукти, м'ясо, усі продукти, вони містять багато шкідливих інших речовин. На вашу думку, ви вважаєте за потрібне боротися якось з великою кількістю цих шкідливих речовин в продуктах харчування сьогодні в Україні та в світі взагалі? Якщо так, то як боротися? Ну, звичайно ж, знову ж таки повернуся до того, що харчові продукти, які реалізуються не в офіційних місцях, вони можуть бути викликати різну загрозу від хімічних до мікробіологічних, якби, саме викликання захворювань і отруєнь. І ми з вами кожен рік якби реєструємо про те, що отруїлися рибою, ботулізм. Це теж якби є одне із факторів того, що порушується технологія її приготування і її якби реалізація. Як правило, ми реєструємо те, що це все знову ж таки риба придбана на стихійних ринках, риба, яка приготовлена в домашніх умовах, тобто без застосування відповідного технологічного обладнання і без відповідного лабораторного контролю. Також ми ж реєструємо і отруєння грибами дикорослими. Це теж якби на офіційних ринках не дозволено саме реалізацію дикорослих грибів, вона заборонена. На офіційних ринках заборонена реалізація ковбасних виробів домашнього виготовлення. Це різні зельці, це все повинно якби викликати у населення саме таку насторогу, що на офіційних ринках воно не повинно реалізуватися, але ми бачимо, що насправді таке відбувається. Краще те, що готується в домашніх умовах, не на заводах, на фабриках, воно все створює загрозу. Загрозу не тільки від вмісту хімічних речовин, але і знову ж таки ж від бактеріологічного, що може мати досить такі великі масштабні спалах гострих кишкових інфекцій. Ми можемо казати, що продукція, яка продається в магазинах, вона сертифікована і вона більш-менш безпечна? Так. Я запевняю про те, що продукція, яка реалізується в магазинах, вона проходить більш контролю і вона повинна відповідати. Але ж і тут бувають, якщо порушуються умови зберігання навіть тих харчових продуктів, які йдуть в заводських упаковках, в заводських якби умовах готуються і реалізуються, то це теж може бути якби небезпека. Тут повинно на всіх етапах бути контроль. Від випуску продукції до її кінцевої якби реалізації. Наша програма добігає кінця. Шановні радіослухачі, нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». В студії була начальник відділу санепіднагляду та організації розслідування спалахів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Неля Поліхович. Ми дякуємо вам за участь у програмі. Програму підготували ведуча Альона Гребельник та режисер Олександр Сохач. На все добре. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.